Рідкісне астрономічне явище спостерігали цієї ночі жителі Землі. Кривавий місяць. Його можна було побачити неозброєним оком із Європи, Австралії, Африки та Азії. Тінь від Землі перекрила частину місяця, освітлена його ділянка зафарбувалася в червоне. Затемнення тривало приблизно 2 години. У серпні очікують ще на 2 цікавих природних феномени – зорепад Персеїди та повне сонячне затемнення.